Drag People знову у Луцьку. 22 червня. Вінницька федерація дрегрейсингу та дріфту за підтримки Луцької міської ради представляють професійну українську серію Білшина Дрегрейсинг Про Компетішнс оф Україн та чемпіонат України з мотодрегрейсингу. Понад 50 топ-пілотів, нові дрегстери потужністю від 1000 до 4000 кінських сил. Дріфт-шоу та дріфт-таксі протягом усього дня. 22 червня, 12:00. Військовий аеродром. Вулиця Ківерцівська, 85. А ще купи квиток попередньо дешевше та отримай шанс виграти iPhone X Max прямо під час змагання. Титульний спонсор – Білшина та шини Art Motion. Партнери – рекламна агенція «Лучше», «Авторія», телевізійний партнер «Перший автомобільний телеканал», магазин «Тюнінг Стейдж 7», покраска дисків «Вулкан». 22 червня. Професійний драгрейсинг в Луцьку. Квитки за номером 063 730 30 30 або на dragukraine.com.